ОСББ «Комфорт-39» утворили у червні 2015 року мешканці 90 квартир будинку номер 39 на вулиці Свято-Михайлівській, колишня індустріальна. Багатоповерхівці понад 40 років, і за цей час чимало назбиралося проблем. Нічого не робили. Будинок був запущений, у під'їзді неможливо було зайти, у підвали взагалі, кромі мусора, а смороду – там нічого не було. Дах тік, значить, зараз не тече. Поставили двері при виході на дах, бо там бігали діти, і то опасно було. Підвали почистили, поклали вікна оці, утеплили, двері на входах, ці от, де колись були для зборки сміття. Криші над входами зробили, покрасили, зрізали всі дерева. По-перше, вони каналізацію вредять, а по-друге, травку насадили, і воно красиво і удобно. В кожному під'їзді наводимо порядок. У нас капітальний ремонт приводить під'їзд в порядок. 2,5 роки – дуже великі змінення. Дом прямо розцвітає на очах. Во-первых, ми участвуємо во многих програмах. И, собственно говоря, это надо ходить. Мы же дополнительно ничего не сдаем. Все идет с тех проплат, которые мы делаем, которые рассчитаны по квадратуре квартиры. Спочатку мешканці будинку сплачували гривню 20 копійок з кожного квадратного метра загальної площі квартири. А через півтора року прийняли на зборах тариф гривня 80. Перші 3 місяці було, які не платили платники, ну, які не платили членські вноси, було десь 30 чоловік. Буквально півтора місяці десь 10 чоловік зразу почали платити, і ще через півтора місяці практично всі почали. Люди, як побачили, що почалося робити, без ніяких питань знялися всі питання по сплаті. У випадку поломки чи аварійної ситуації звертаються до голови ОСББ. Той викликає відповідні служби чи майстрів, яким за ремонт у під'їзді платять спільного рахунку, а у межах квартири – з власного гаманця. Наразі розпочали ремонт 2 під'їздів і по черзі відновлять усі сходинкові клітинки будинку. Для порівняння, в такому стані вони були – обідрані стіни, облізла штукатурка і ржаві труби та занедбані сходи. З того моменту, з якого я став керівником ОСББ, ми дуже багато зробили. Ну, чесно скажу, якби чесно сказати, то не сильно то й моя заслуга, бо все залежить від того, як підтримують тебе мешканці. В нашому будинку 90 квартир, і якщо бути чесним, мене підтримує 87 квартир. Одна просто комунальна власність, комната міліція, ну, а друга жіночка, вона постійно десь в роз'їздах, і ми трохи з нею не... 88 квартир мене підтримує. І то дуже я суттєвий допомога керівнику, бо ти не можеш вирішити питання, якщо тебе не будуть підтримувати мешканці твого ж будинку. Спочатку до півроку оплачували підрядникам з коштів фонду ОСББ, а потім почали брати участь у різних програмах, які співфінансуються державою та місцевою владою. До прикладу, програма енергозбереження. 40% мені повертає держава. І 50% повертає, 55% повертає місто. Тобто, якщо порахувати, то на ОСББ на мене лягло лише 6%. От якщо взяти, що я поміняв, я поставив вікна, бо я в 2 етапи зробив, я поміняв вікна, вийшло десь 156 тисяч гривень. І 156 тисяч гривень нашому ОСББ, тобто кожному мешканцю, тобто на всіх наших мешканців, ми своїх грошей з ОСББ з рахунку заплатили, ну, щоб точно, десь, коротше, до 9 тисяч гривень. Аналогічно, за допомогою участі у програмі, замінили освітлення у під'їздах та біля будинку, поставили енергоощадні антивандальні ліхтарі. Загалом, за допомогою участі у різних програмах, ОСББ економить кошти, аби використати їх на потреби мешканців. Ці 3 роки, я вже підрахував, наш будинок зекономив, то, що ми собі працюємо самі для себе, ми зекономили 270 тисяч гривень. Тобто ми зробили стільки роботи, за яку, якби ми не приймали участь у програмах, ми би своїх, нам би треба було 270 тисяч гривень. То 3 тисячі з кожної квартири прийшло бися за 3 роки ще додаток. Рік тому мешканці сусіднього будинку номер 37 побачили результати функціонування ОСББ «Комфорт-39». І вже готова проєктно-кошторисна документація для участі у програмі енергозбереження на заміну вікон у під'їздах. Наразі у місті створено всього 42 ОСББ, а багатоквартирних будинків – 653. У нас багато у Мукачеві будинків, які мають бажання створити ОСББ, але, на жаль,
Ну, нема бажаючого, хто би став керівником ОСББ. Тут дуже в нас багато будинків. Ну, розумні люди розуміють, що ОСББ – це досить серйозна структура, досить серйозний організм. І вони не хочуть на себе брати таку відповідальність. ОСББ, оказується, стільки треба здавати різних бумаг, різних податкових звітів. Мені треба або шукати, я не можу дозволити, як керівник ОСББ, наняти на роботу бухгалтера. Значить, приходиться мені самому шукати або самому вивчати. Ну, небагато керівників погоджуються на такі. Далеко на ентузіазмі не підеш, бо більшість керівників наших ОСББ, я буду говорити за Мукачева, вони роблять на громадських засадах. У 2016 році створили асоціацію ОСББ «Мукачево». Асоціація заключає з будинку, із ОСББ заключає договір і на повну або частково бере управління будинком. Це одна перевага. Асоціація створюється на добровільних засадах з метою координації діяльності учасників для задоволення та захисту їх законних прав та інтересів. Асоціація – неприбуткова організація, має свій статут та свої правила, яких учасники мають дотримуватися. І яка, по великому рахунку, консультаціями, юридичними, економічними тощо, сприятиме розвитку ОСББ і допоможе уникнути помилок. Варто додати, закон України про житлово-комунальне господарство зобов'язує всіх мешканців багатоквартирних будинків до 2019 року або створити ОСББ, або підписати договір з управляючою компанією. Який шлях вибрати – вирішувати власне людям.